Ну, так позабирали ж усе. Усе ж позабирали. У людей же було все, вродило, усе було, позабирали. А батя мій сміється, каже, ти знаєш, що це? Ось щоб ти знала. Товариші, опомнітесь, Росія гибне, Сталін істребляє народ. І ото я як запам'ятала ще тоді і до сих пір пам'ятаю. Нас багато, воно тільки село ще не старе, і сюди ще не дуже їздять оті, що голови та всякі. Тут саме свої. І як де щось один другому сказав, ховайтесь, все. Ну, голодовка, знаєте як, у нас, щоб так голодали, щоб пропадали, дохли люди, були старші. Оце сім'ї, діти пооставалися, бо там їм потрошку щось давали з колгоспу. Чи колгосп, чи як воно тоді звалося, я не знаю, а батьки помирали. А тоді рядом там село ще було, одна жінка дитину з'їла. А тоді, як прийшла у чувство, як наїлася хліба і з ума зійшла, вона не видержала. Тоді у нас іще сусіди були, Ведмеденки. У їх було 3 дітей, батько умер з голоду. А бабушка каже, одвези в Харків дітей. Одвези, бо й ми подохнемо, і вони подохнуть. І вона одвезла. Хлопець був такий від мене старший, годин на 3, а дівчина така, як я. А хлопчик ще маленький, 2 годики. І одвезла в Харків. Ну тоді на вокзал привозять, посадять і втікають, і їх покинуть там. Ну той старшенький Яшко, вона, видно, йому ж розказала, щоб не казав відкілям, і щоб посадила і то втекла. Ну, а їх десь через якийсь час привезли. І привезли не до нас, а Костянтинівка, Ананівка, коло нас там завод. Ну він брехав ото, що він знає, що Костянтинівка є. Він їм розказував, і вони туди привезли. А хлопчика малого ні. Так вона стільки жила і стільки й плакала за тією дитиною. Бо його хтось, може, взяв, ну хто знає. Ну, ми так, щоб голодувати, дуже не голодували, бо в нас корова була. І ото корова нас спасала і нас, і родню. І ото там моїх роднів, чаговців цих було, він хутір невеликий, а, мабуть, 6 чи 7 дворів. А тоді прізвище було Красний, то теж наша родня. І тих було десь 8 дворів. І ото вони усі один другому допомагали. І як ото хліб позабирали, викопували, то вони ховали од усіх ховали і між собою ділилися. Прийшов до мамин крьосний, там вони з Качалівки. Ну, я його, отакий дядько здоровий, а мама ж знав, він ж голодує. Вона його нагодувала, і ще й додому молока налила. Він пішов, ну тоді через якийсь період не дійшов він додому, помер. Був там у нас кузнець, а в той час кузнець це був дуже у почоті. Він коні кував, робив усі повозки, там усе дуже почетна ця людина була. І вони були зажиточні. Ну, не такі сказати, щоб там куркулі або що. Ну, зажиточні. Ну, він трудом своїм добував.
того розкуркулили. І не знаю, це вони ж наші, кажуть на Соловки. Де ті тоді мені Соловки були, не знаю, що відправили Андрія на Соловки. А дочка його, він хорошо обходився з дітьми. І одна вже робила в радгоспі. Він каже, заробляй собі гроші і купуй собі, що ти хочеш, крім того, що він дасть. І вона купила собі костюм, хороший костюм, такий, що ні в кого не було. І тоді ото як почали розкуркулювати, а розкуркулювали ж як? Воно свої ж розкуркулювали, ще хуже, бідніші. І одна жінка взяла той костюм, вони ж роздають, як бачать, що дуже хтось хоче, скажуть, що це 5 рублів стоїть. Людина заплатить, а може і так візьме. Вони йдуть, то комсомольці, то розкуркулюють. Так вона, ця сусідка, так просила ту жінку, що скажи, стільки тобі заплатити за той костюм, я тобі заплачу, тільки мені віддай. І вона не віддала. І так, і жили до самого краю, поки повмирали, і вона ніколи не обіжалась, не казала нічого. Ну, а у нас ото каже, що так мені до цих пір того костюма шкода. Вони падлюки, оті комсомольці, нічого не хотіли робити, а їсти то хочеться. Сусід у нас був молодий чоловік, кажуть, комсомолець, а греці, який він той комсомолець. У другого сусіда пішов, його чи послали, чи що. У їх 2 дітей, одна дочка така, як я, а хлопчик менший. І вони того хлопчика посадили, форма квасолі, форма така кругленька, квасоля, і вони застелили, його посадили, щоб не бачили. А той сусід, ну воно ж свої, його за руку забрав ту форму з квасолею. Ще в їх була сирничка така, і вони дьоргали його, робили, ту бочку били, нічого не зробили. Воно вода залита і замерзло. І ото осталось, не взяли. Ну, а більше їх брати нічого було. Зерно ж то позабирали ще з осені. Що ж там брати? І ото хто вміє ховати, той сховав. Їсти хочеться. І так, і в погрібах лазили, робили колодязі, вода, зруб, і вверху зруб, а тут пусто. І ото вони там опускають, одного він прокопає там, і ото там мішок із зерном. І набере тільки хвормочку. Сім'я тільки хвормочку, бо як лишнє останеться, вони прийдуть, побачать, кажуть, а де воно в тебе взялося? А ну де воно? Ну, ніде не знаходили ні разу. Кобила у нас була, ну і повозка, там збруя, це було. Ну, батя ж хазяїн, то в його щось було. А тоді почали відбирати. Почали, щоб, ну я знаю, люди плачуть, забирають коней, забирають збрую, забирають повозки, все, щоб звозили в колгосп. Ну, батя сказав, що я не поведу. Ну, він то грамотний, він читав, він знає. Каже, як ти одведи на маму, каже, одведи. Мама одвела. Ну і вони там побули, хтось настільки вони побули, що я слухаю, що мама каже, розбирають люди коней, нема чим годувати, коні дохнуть. Що, воно нікому нічого не нужне. Ну, батя каже, я не піду брати. Мама каже, ну ладно, я заберу сама. І ото вона забрала кобилу. Ну і тоді десь хліб, я ж цього не знаю, де він хліб, що батя каже, треба відвезти в Карайкозівку, там його мачуха жила. 2 хлопці і мачуха, їм повезти. І мама, він налагодив повозку,
і вночі, щоб відвезти. То він тільки, вона од'їхала у Ярок, коли чує якийсь шорох у нас, вдома в нас. І вона тоді розпрягла кобилу і пустила її, а сама іде, як ні в чому не бувало. Прийшла, коли воно вдома, уже якісь комсомольці, і кажуть, що та ні, вона не повезла, кобила вдома. А кобила прибігла додому. А тоді оказується, що в нас під сіном, там десь для кобили ж сіно, гніздо таке, і там один Гнат Пилипович Куриленко сидів, сторожував, щоб батю вловити. Він же в сільраді робить, то він думав, що там у його хтось знайшов. Уловити з хлібом, щоб засудити. І ото так, вони тоді вже огляділись, вже знали, побачили. Ми в квартирі жили, і той хазяїн побачив, що там гніздо вимощене, і хтось спить. Тоді уловили. Ну, уловили, ну вони ж йому не трогають, Боже сохрани. Він же посланий кимсь. А його як уловити, то в тюрму зразу їх посаджають. Ну, батя в мене був, ну як би сказати, він закінчив церковно-приходську школу, а він грамотний був, воно ж тоді людей грамотних не дуже багато було. І ото його в сільраду взяли. Приходили люди, роботи ж у Харкові було людям можна, а тут же ж нема роботи і голод, їсти нічого, хліба ж нема. То вони приходили по справку, щоб дав справку, і він поїде в Харків, і там же робота буде. То справки батя давав, писав. І він пише, що справка дана такому-то про те, що він був розкуркулений, а тут, де був, покине таку межу, щоб написати. І тоді ото він, голова почитає, що був розкуркулений, ставить печать, підписує, і тоді йому дають. А батя тоді бере і напише там, де ото ставив місто, не був розкуркулений. І ото так багато людям, що вже після того він як попав батя в тюрму, канал Москву-Волгу копав, то вже до мами приїжджали, це вже після, благодарили і приїжджали, він іще наробив справок, штамп і печать. І ото кому яку справку мама дає. А розкуркулених тих нікуди не брали на роботу, нікуди. Тих зразу відправляють. І ото так батя ці справки придумав, і люди, багато людей. І ще я скажу, що при німцях два яких приїжджали, і баті вже не було, мамі благодарили, що вони не думали, що його нема, вони хотіли йому поблагодарити. Батько Куркулю їх був, а їх два брати. І ото вони поїхали в Харків, устроїлись на роботу і жили всю дорогу спокійно, і ніхто не трогав. Ото таке.